І зараз головна проблема Москви, вона не зовнішня, не українська. Вона для них внутрішня, як продати поразку. Росія після вторгнення Москви, російський режим почав думати, як оформляти поразку. І саме цим я пояснюю те, що вони поки не сунуться в цей наступ. І, до речі, вони вчора змінили офіційні цілі війни в п'ятий раз за 50 днів. То що 10 днів вони сказали, що головне розгромити націоналістичні батальйони – це все. Більше ми нічого не потребуємо. Ну, тобто, довзяти остаточно Маріуполь. Але президент України сьогодні сказав, що якщо загинуть захисники Маріуполя, Україна виходить з перемоги. Тобто будемо добивати, просто нищити, поки останні покидьок не загине тут на нашій землі, з їх боку. А це зовсім інша справа. Це Україна диктує умови вже. І їм нема чого відповісти. У них криза і катастрофа політична страшна. Вони не знають, як виходити з цієї ситуації насамперед на внутрішньому ринку. І це перемога України, насправді.